Залишимось назавжди у зимовому часі. Депутати скасували переведення сезонних годинників. Відтепер в Україні діятиме єдиний київський час. Щоправда, документ ухвалили поки що у першому читанні. Чи встигнуть проголосувати за нього до кінця березня, коли маємо перейти на літній час, розкаже Анна Камінєва. Українське ФБР. Сьогодні за трибуною тимчасовий директор Державного бюро розслідувань. Звітує про рік роботи і насамперед про резонансні справи. За 2020 рік до суду направлено 83 обвинувальні акти стосовно 117 осіб, серед яких обвинувачуються у катуванні 15 правоохоронців. Іншим особам інкримінується, крім катування, перевищення влади, незаконне тримання під вартою та порушення прав на захист. Але звіт опозиційних депутатів не вразив. Апелюють до загальної статистики розкриття злочинів. 40% всіх справ, які були, по яким є підозра, це самоволка. Розслідують те, як хлопці самовільно залишають військову частину, щоб піти кока-колу купити. Вибачте, нам потрібен правоохоронний орган, такий величезний, така махіна з величезними зарплатами, яка розслідує самоволку. Фактично до роботи приступили лише опівдні. Перше ж питання – скасувати переведення годинників, аби назавжди узаконити зимовий час. Документ взяли за основу. Та сьогоднішній порядок денний нардепів не влаштовує. У нас є законопроекти про полювання, якісь незрозумілі. Дивлячись на порядок денний Верховної Ради, складається враження, що це парламент Швейцарії, щонайменше. Країни, в якій всі проблеми подолані і залишили, знаєте, тільки відрихтувати там детальки. Чого ви не знаєте? Знайдете в порядку денному. Ви не знайдете законопроєктів, які регулюють порядок надання газу власного виробництва населенню з врахуванням надбавок і всього іншого, що зменшує тариф на газ для населення мінімум в 2,5 рази. Тому, на жаль, сьогоднішній втрачений день. Чи не єдиний важливий сьогодні документ про відновлення роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів? Голосів «за» на межі. За 227 рішення прийнято. Документ пропонує створити конкурсну комісію з відбору членів ВККС з 3 суддів та 3 іноземних експертів. У монокоаліції зразу ж після голосування заявили, готують поправки. Рішення конкурсної комісії приймається 4 голосами із 6. Це може бути в композиції, яка буде включати обов'язково 2 міжнародних експертів і відповідно 2 суддів. Ті реформи, які заплановані, це чергова спроба посилити ступінь зовнішнього управління і зовнішнього впливу у судовій системі. Ми вважаємо, що це неприпустимо для національної судової системи. Якщо говорити про реформу судової системи, то вона повинна бути комплексна і дійсно погоджена з судовою громадськістю, а не тільки з нашими західними партнерами. Решту робочого часу парламентарії присвятили перейменуванню сіл. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер.